Громадська акція «Хто замовив Катю Гандзюк» пройшла в 40 містах України та країнах світу, зокрема у Франції, Польщі, США. Люди виходили на центральні площі та вулиці з плакатами і гаслами, аби нагадати владі – винних все ще не покарано. Ми задаємо питання, хто замовив Катю Гандзюк. Вже рік ми без Каті Гандзюк. Це була активістка, яка боролася за справедливість. Але справу ніхто не розслідує, і питання все ще залишається дійсним. Хто замовив Катю Гандзюк? Ліка була знайома з Катериною. Для неї це стало справжнім потрясінням, коли дізналася, 4 листопада серце Каті зупинилося. Те, що з нею сталося, це для мене була моя особиста трагедія, яку я досі не можу повірити в це. І взагалі це, мабуть, неможливо після цього оговтатись повністю. Ну, це сприйняти неможливо, те, що відбулося. Нагадаю, Катерина Гандзюк – громадська активістка, депутатка 5-го скликання міськради Херсону. Жінка відверто критикувала міську владу та правозахисників, внаслідок чого, за думкою активістів, і стала жертвою зловмисників. Вони у 18-му році облили жінку кислотною речовиною, в результаті чого вона померла 4 листопада. Виконавців вбивства впіймали, а от замовників, вважають активісти, – ні. Відносно малі терміни, тобто найбільший термін, який дали там 6 років організатору виконання, власне. Врешті там від 4,5, 5, 5,5 по-різному. Але питання в тому, що в цьому замовленні є безпосередньо замовник в цьому вбивстві. І ситуація в тому, що досі не покараний ніхто і немає ніяких судових справ. Після проведених акцій президент України Володимир Зеленський на офіційній сторінці у Фейсбук опублікував повідомлення «Рік без Катерини Гандзюк. Усіх замовників буде знайдено і покарано. Обіцяю». Аліна Мирко, Марко Ручка, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».